Парі-матч. Заряджений перемагати. Не вдає, як то кажуть, чемпіонство не пахне. Зараз у статусі чемпіонів команда заходить у чемпіонаті. Деякі вже будуть сьогодні розпочинати. Вдруге зараз момент у КМА. Який же момент у капітана Кося. Серія помилок. Сидор виходить 1-1. Сидоркін 2-0. Сидор, вона знає, на футбол це підписано. 2-0 у нас рахунок. Браво зараз Сергій Сидоркін. Так, Сидор у нього на... Видить, що Бруклін лише дебютує в цьому дивізіоні, дебютує поки що вдало, можливо зараз третій м'яч. Роду класно розвертається, потрібно вже віддавати передачу на Штенько, яка ж класна передача, 3-0! Браво Бруклін, дуже красиво, і зараз дует на зв'язочку Роду та Штенько, Роду рахунок 3-0. Вони теж грають у воротах, не просто стоять, а от зараз можна і четвертий пропустити. Штенько, класно, Сидоркіним комбінує, ось і сейв. Густий гравців у зелених манішках, потрібно щось створювати, але такі от не можна просто редути, давати в обороні. Так от, ворота все за кожний м'яч, інакше будуть отакі виходи 2-0, зараз Сидоркін, 4-0. Запишу на асіст. І після такого нокауту тайм-аут. Що, Іван, і все працює, що ні? Тут навіть і краще, я скажу вам. Вибачаю за такі ще чергові неполадки. Захарченко помиляється, а Станько не прощає. Сердечко посилає свої кохані і оформлює. Він уже хет-трик і тайм-аут у нас. Це ж місце було заряджається до дистанту. Слева. Яка минута, брат? Парі-матч. Заряджений перемагати.